З вересня цього року в державі стартує нова українська школа. На Буковині до першого класу підуть більше 12 тисяч дітей. За словами фахівців, найбільше досягнення НУШ – це акцент на здоров'ї учнів. У школі вони мають почуватися комфортно та не бути перевантаженими. Обов'язковими є екскурсії, прогулянки на свіжому повітрі. Аби працювати за новим державним стандартом, навчання проходять 600 педагогів краю, котрих готують 16 тренерів. Ми орієнтувалися на те, що ми мусимо вчителів навчити сідати з дітьми на килимок, вміти розпізнавати їх емоційний стан. Звичайно, кожен із вчителів має певні побоювання. І ці побоювання насамперед пов'язані з тим, чи вони будуть все встигати, чи в них буде все виходити. Але я думаю, що як і кожен вчитель в процесі своєї роботи буде вдосконалювати свої вміння, буде вчитися. Для створення умов нового освітнього середовища в буковинських школах з держбюджету виділили 55 мільйонів гривень. Ми маємо закупити нові меблі, шкільні, парти, стільці. Рекомендація міністерства, вони мають бути одномісні, вони мають бути відповідно відповідати всім санітарним вимогам, для того, щоб вчитель міг легко компонувати різні форми роботи, групову роботу, роботу в парах, і діти могли між собою легко по класу рухатися і комунікувати. Оксана Палійчук запевняє, така парта – не забаганка, а необхідність. Крім того, за виділені гроші мають закупити техніку та обладнання для класів, задля розвитку першачків передбачені навіть конструктори Лего. Також окремо підготовлені 32 тренери, котрі є спеціалістами з навчання за допомогою згаданих прилад. 5 липня, за графіком, складеним Міністерством освіти, Чернівецька область має забрати ці конструктори Лего для кожного класу з Львова. Вони прибудуть до Львова, західні області, всі їх заберуть, і ми розвозимо в кожну школу, для того, щоб кожен клас це Лего мав. З 1 вересня 2017 року 100 шкіл України, серед яких 4 на Буковині, пілотували новий державний стандарт, тобто учні перших класів уже навчалися в новій українській школі. У такому пілотному класі працювала Руслана Сікорська. Педагог розповідає, успіхи дітей у перших-других класах не оцінюються. Усі результати навчання учнів фіксують у спеціальних таблицях, свідоцтвах досягнень. В цьому документі ми фіксуємо досягнення дітей з тих галузей, з яких ми проходимо навчання. Це є мовна галузь, математична галузь, я досліджую світ, технології, мистецтво, фізична культура і іноземна мова. Кожна галузь характеризується в декількох позиціях і за певними параметрами. На кожне питання ми повинні вибрати одну з 4 відповідей. У кінці документа вчитель дає учневі рекомендацію, потім свідоцтво досягнень передають батькам, де вони пишуть свої побажання щодо покращення успішності дітей. Також, згідно з освітньою реформою, у Чернівецькій області створено 12 опорних навчальних закладів, які отримали необхідні кошти для облаштування нового освітнього простору. Фахівці переконують, там здобуто якісну освіту зможуть діти з найменших та віддалених сіл і хуторів. Автобусні перевезення учнів здійснюватимуть 122 шкільних автобуси. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.